Коротко про головне. Санкції, мені здається, скоро занесуть до Оксфордського словника за тим, наскільки часто вживає це слово. Білорусь особливо пожвавила поняття санкцій. Але війна вже там 8-й рік. Якби, наприклад, коли це все тільки починалося, наклали на Росію економічні санкції, які поступово би посилювалися, але не такі, які там на окрему групу, на окремий бізнес, а щоб все суспільство відчуло, що от все земля з-під ніг іде, то мені здається, що до цього часу, там навіть за років 5, там вже стався би якийсь переворот. Відкололась би якась Карелія або інша свого часу в тюрму народів насильно приєднана річ, бо сталася би ось та дестабілізація, яка треба їхньому суспільству. Бо не можна постійно обманювати про те, що все добре. Росія існує за рахунок вихлопних надр, але тоді, якщо говорити про такі санкції, Європі теж довелося би затягнути паски і зазнати певних економічних, ну, поганих наслідків, бо ж вони не дарма торгують із Росією. От таке, що в мене запитання теж виникло. Географія грає з нами погану роль, негативну роль, і ми от досі, ви знаєте, не можемо, як там інколи людина не може з якихось там психологічних комплексів, закладених в глибокому дитинстві, вирватися, да, там, стати, там, реалізувати себе. Так само тут, от ми як народ не можемо вирватися з цього такого там дитячого якогось допубертатного віку, стати досі дорослими. Звідси, до речі, сягаються, от буквально там годину тому там читаю топові українські видання і бачу, як буквально от, ну, от українські журналісти, політики, вони моляться. Ах, там генсек НАТО заявив, що Україну не кине. Типу, хух, ну вже трошки легше. Ах, Європа сказала, що Україну не кине. Хух, ах, там Америка нас там типу не зрадить. Тобто, будь-що, аби не сказати, що не сказати чесно, що ми самі на собі один на один з психопатами. І давайте думати, що з цим робити. Ні, українцям, українській еліті, українському бомонді, українським володарям думок хочеться от знайти десь назовні якусь таку ось от рятівну соломинку, яка не врятує, але от дасть якусь таку надію. Вернемося до питання нашого слухача. От він сказав за стіну. Я згідний, що з Росією треба побудувати стіну за це от Євразію. Тільки питання в тому, що ми розуміємо під словом «стіна». Я думаю, що ця стіна мається на увазі віртуальна більше, тому що в сучасному світі, в 21 столітті, стіна з колючого дроту, з якогось там рову, та навіть з якихось там протипіхотних мін, це все дуже умовно. Уже згадували на початку, що світ, коли там супутники літають, ну, війна в Нагірному Карабаху, друга Нагірно-Карабаська війна. Фактично, це війна, яка була виграна безпілотниками. Як, тобто, я вивчав досвід цієї війни. Знаєте, яка там була, в чому була там зла іронія, що вірмени були абсолютно впевнені в тому, що Нагірний Карабах захищений надійно, тому що Нагірний Карабах, він знаходиться в горах, ну, власне кажучи, назва Нагірний Карабах, тому що там є ще рівнинний Карабах. Далі, у них була так звана лінія оборони, яка називалася лінія Оганесіана, тобто це у них було дуже круто по мірках, напевно, другої чи першої своєї війни, вибудована ешелонована оборона окопів, тобто у них там дуже багато з цих от їхніх міст. І там було там вириті там перший ешелон оборони, другий ешелон оборони, ці там прям тунельні ходи, не тунельні, а ці от окопні ходи. У них було все дуже гарно пораховано, як там має по черзі підходити там техніка, як вона має займати перший оборонний рубіж, якщо відступає другий оборонний рубіж. І це була насправді, от без іронії, крута лінія оборони з одним невеликим нюансом. Це була крута лінія оборони, якби це було 100 років тому. Якби на вулиці була Перша світова війна, чи навіть Друга світова війна, коли люди воюють танками, штурмовими гвинтівками, напевно, ця лінія оборони вірмен, вона була б, ну, якщо не неприступною, то дуже важко здоланою. І війна б, напевно, Карабайська не закінчилася б за 45 днів, а боюсь, тривала б досі. Але, на жаль, для вірмен, в них такий невеличкий конфуз, що воювати то довелося в 21 столітті. Коли безпілотник... Коли безпілотнику було байдуже, де йому там знищити танк? В першій лінії оборони, в третій лінії оборони, ну, на 3 секунди пізніше знищується танк в другій лінії оборони. І тому вірмени абсолютно розгромно програли цю війну. Отаку от жорстоку іронію з ними зіграло те, що їхні військові стратегії, вони не змогли втрапити в правильну петлю часу. Що вони не зорієнтувалися, в яких умовах вони живуть. У них дуже багато їхніх воєначальників, вони... Пам'ятаючи досвід Першої Карабайської війни, яка була дуже успішна для вірмен, вони увірували в свою безстрашність. Вони, ну, якби там, ми там під час 30 років тому там ганяли азербайджанців, і зараз будемо ганяти, і взагалі там до Баку дійдемо і вернемо Баку, бо Баку там вірменське місто. Ну так, вони люблять говорити, так? І от ця така от пиха, вона зіграла з вірменами дуже погану роль. І
там бачимо програш за війною, він там потягнув в Вірманії дуже сильну кризу, там були масові акції протесту, хотіли прям заявляли про вірогідність державного перевороту. Ну так, як у нас на 1 грудня, там реально, схоже, готувався переворот, який там відвернули, зробили перевибір, ну і так далі. Тобто це потягнуло, ну і зараз Вірменія – це країна, яка переживає не найкращий період своєї історії. Тобто там дуже нестабільна влада, дуже хитка провладна більшість, плачевна економіка, дуже печальна для них геополітика і так далі. Це все наслідки цієї програної Карабаської війни. Тому, коли ми говоримо про стіну, якби ми можемо збудувати, звичайно, стіну з колючого дроту, попросити навіть в Європи гроші на це. І, напевно, Європа навіть дасть гроші на це. Але я думаю, що ця фізична стіна, вона навряд чи прямо ж так убезпечить нас від, там, від російської армії, від тих, там, скільки у них і там тих сотень, ну, навіть, напевно, на лік на тисячі, там, на тисячі танків, які там в росіян. Ну, це так, символічний буде бар'єр. Потрібно будувати стіну радше в свідомості, в психології людей. Тому що ми бачимо, що, на жаль, проросійські партії, вони досі користуються, ну, не можна сказати, що прям величезною, але певною підтримкою в українському суспільстві. Ми бачимо, що в регіонах пробіжних з Росією досі є неоднозначні такі от настрої. І з цими регіонами це може зіграти погану роль, тому що російські окупанти, вони ж приходять туди, де їх чекають, насправді. Куди приходять російські окупанти, як вони говорять? Туди, де їм треба захищати російськомовних. Там, де російськомовних немає, туди російські окупанти не йдуть. І лінія, яку опублікував, не лінія, а карта, яку опублікувало видання «Більд», чи Блумберг, хто там більш здається, да, де там лінії оборони по Коростені. Чому по Коростені? То тому що за Коростенем ніхто росіян не чекає навіть і приблизно. Тобто там, ну, у нас навіть в наших обласних міських радах ОПЗЖ немає в обласних радах, міських радах, так, місцевих радах. Тут їх ніхто не чекає, і тому вони сюди і не йдуть навіть у своїх фантазіях. А от там, де їм гіпотетично є за що зачепитися, де вони можуть хоч якісь точки опори, хоч якісь оці от паруски зняти, вони от йдуть саме туди. Тому лінію оборони потрібно будувати. Ні, безперечно, потрібно будувати оборонну лінію. Це питань немає. Я просто якби трошки так змістив акценти, де повинна проходити така от реально головна лінія оборони. Що вона повинна проходити в психології громадян, психології влади і так далі. В ефірі була програма «Коротко про головне».